Це б хотіли зняти відео про КРН, комплекти на КРН. Тобто це упакований, жде клієнта свого. Ми багато що змінили з останнього нашого відео по КРН. Бочка 600 літрів. Зараз ми, до речі, новий розробили комплект на 500 літрів. Бочка краща, вона така. Ну, кругла. Ті бочки на 500 літрів краще набагато. Що входить в комплект? 8 ротаметрів. Манометр гліцериновий. Насос. Ремко. Шарики тут. Шланги. Форсунки. В даному випадку тут форсунки. Форсунки можна на рядку. Кріплення. Саме. Далі кран заправочний, камлок, фільтр, кран з фільтром тонкої очистки, на боку кран. Також входить, ну тут фрезки і так далі, також входить, зараз знайду, регулятор, ну ще комплект шлангів до долот, входить регулятор управління електричним насосом, входить реле виключення-включення, тобто кінцевичок, який можна поставити на опускання-підіймання КРН, щоб вимикався-вмикався. Ну, стрімянка з шайбами, яка на раму закріплюється. Ну і самі долота. Ось такий комплект. По якості це і по ціні, якщо орієнтувати ціну якість, то ми вважаємо, що це найкраща пропозиція на ринку України. Співвідношення якість ціна. Ну, тому що завжди можна, як я говорю нашим клієнтам, завжди можна дешевше зробити, і ми можемо дешевше зробити. Можна шланги українські використати, можна без ротаметрів, можна без форсунок, можна шайби інші, можна без долот, можна рамку попроще робити, не фарбувати її порошковою фарбою і так далі. Ну, багато є моментів, де можна економити. Все має свою ціну. Економія повинна бути економною, інколи економія виявляється неекономною. Особливо, ну, мені подобаються люди, які купляють якісь речі і дуже так економлять, що потім ці речі не виконують свій функціонал. Цей КРН на 100% виконує свій функціонал. Якщо вам цікаво, звертайтесь. Будемо раді вам допомогти